Зав'язати з наркотиками легко. Спочатку я вживала наркотики тільки тоді, коли хотіла. А потім щотижня. А потім кожні три дні. А потім кожні кілька годин. І навіть коли наркотики забрали у мене все, я думала, може зупинитись. Проблема була в тому, що я не знала, як залишатися в зав'язці. І у мене нічого не виходило. Одного разу я прийшла на збори анонімних наркоманів і дізналась, що залишатися в зав'язці можливо. Тільки сьогодні і день за днем.